До нашої студії завітала Тетяна Безмощук, голова оргкомітету фестивалю, та Андрій Нерода, головний режисер фестивалю. Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Отже, фестиваль повітряних зміїв, найулюбленіша іграшка для дітей і для дорослих, я так розумію, вже теж. Розказуйте, коли, як, що, вам слово. Ну, коли? Цього місяця, в травні, 19-20 травня, в нас відбудеться чудова така подія в нашій області, як Міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Ми дуже довго готувалися і сподіваємося, що нам буде чим здивувати наших гостей. От чим будете дивувати? Бо це вже другий рік вже проходить такий фестиваль, і багато із інших країн теж про нього знають, чують і їдуть. Розкажіть, чим в цьому році будете дивувати? Я можу сказати, що в цьому році ми не тільки будемо дивувати, ми вже дивуємо. Вже багато організаторів, багато чиновників з інших міст їдуть до нас подивитися, що ми будемо робити. Тому що ми дуже добре про себе заявили. По-перше, всі відмічають те, що дуже добра організація. В нас зроблені якісь нові сучасні фішки. Ми хочемо відкрити туристичний сезон Миколаївщини. Тому всіх запрошуємо. І в нас так, в нас є онлайн-реєстрація майже на все. В нас є сайт. В нас є перекладачі, які все перекладають для іноземців, які постійно з ними переписуються. В нас є повний сервіс для іноземців, в них буде тижнева програма повністю тут по Миколаївській області. В Миколаївській області буде зніматися кліп діджея, який відноситься до лейблу Armada Music. Це лейбл Ван Бюрена, всім відомого, так. І він буде приїжджати, цей діджей, тобто він буде приїжджати, він буде показувати тут презентацію свого альбому, він буде показувати своє шоу і, звісно, паралельно буде декілька днів зніматися по Миколаївській області, буде зніматися кліп разом з кайтами. Тобто ми зможемо показати Миколаївську область у всій красі. Ну і, звісно, на самому святі ми продумали майже все. В нас є кімната матері і дитини, в нас є розважальні майданчики, атракціони, в нас є сцена, яка працює постійно. Сцена буде дуже велика, з великим світлодіодним екраном, вона буде працювати майже щохвилини. Будуть працювати спортивні, громадські організації, багато волонтерів, багато служб, які будуть допомагати. Тобто ми майже всюди зробили таку велику роботу, провели в тому, щоб це організовувати. Навіть зараз ми робимо якісь нові кроки. Я знаю точно, що буде пряма трансляція. До нас дзвонять з багатьох міст. Тут Таня може сказати про те, що дзвонять люди і просто кажуть, ми готові до вас приїхати. Ми там знімали трансляцію президента, ми там запускаємо повітряні кулі великі, ми там робимо якісь майстер-класи із різних міст України, готові їхати до нас. Ця подія дійсно приголомшує всіх, і про Миколаїв якраз через неї дуже багато говорять, бо я так розумію, що в Україні взагалі це найбільший фестиваль, такий єдиний, так, у нас в Миколаїв. Ну, зараз намагаються десь повторювати в інших містах, але в нас найбільший такий по збору людей просто, люди їдуть з усіх країн. Він найбільший, я не хочу сказати, що взагалі в Україні цього напрямку нічого не відбувається. Відбувається, і якщо ви не знали, у нас є навіть такі всеукраїнські змагання з запуску повітряних зміїв серед дітей, це по лінії освіти. Але це інший формат, а у нас фестивальний формат. Чому і цікаво навіть тим дітям, які займаються авіамодельних гуртках, багато хто приїде з усієї України показати, на що вони здатні, чого вони навчилися у своїх гуртках, і продемонструвати, показати всю красу, яку Україна також може виробляти. Не тільки іноземці можуть дивувати, а навіть і наші українські маленькі вихованці. От серед учасників, хто в цьому році буде брати участь, які країни, хто ще буде представляти? Ми вирішили цього разу трохи розширити ареал наш, так? Географію. І в цьому році ми збираємо таких учасників, як таких країн, як Індія, Польща, Німеччина, Швейцарія, Нідерланди, Турція, Болгарія.
що забула? Бразилія. А Бразилія? Ого. Італія. Пішли по всьому світу, так? І дзвонять, і не дзвонять, а пишуть по Фейсбуку, ми хочемо до вас приїхати, але ми розуміємо, що фінансово ми вже не можемо прийняти всіх, але будемо сподіватися, що в наступному році нам вдасться вже прийняти всіх бажаючих. В наступному році хочуть ще приїхати багато учасників з Південної Америки і з Південної Африки, і просто зі Штатів хочуть приїхати люди ще з Європи, з європейських країн, Колумбії, так, з таких країн, що, ви розумієте, тут наша має бути фінансова спроможність, тому що, по-перше, є зірки кайту, великих кайтів, це зірки іноземці, які виступають в таких містах, як Дубай, на великих світових шоу, їх запрошують, їх там зустрічають. Це дуже великі кайти, і вони їдуть до нас. І зараз привезти їх, це зрозуміло, що це вкласти треба великі гроші. Взагалі, я можу сказати, як організатор, який займається організацією заходів, так, от зараз ми виступаємо, як от є громадська організація, є режисер, як івент-компанія, так, які, поєднано, тобто, це поєднання, воно завжди працює, тому що є поєднання соціальне, є поєднання, коли бізнес допомагає в організації. Угу. Дуже багато компаній бізнесу допомогли нам для того, щоб цей фестиваль був можливий. Їм за це велика дяка. І можемо сказати, що у фестивалі дуже великий бюджет. Дуже великий бюджет, і він, напевно, найбільший бюджет в Миколаївській області, який був у фестивалів взагалі. Тому що багато іноземців, багато якихось таких ось моментів, які треба готувати прямо в полі. Тобто треба підготувати. І ще однією фішкою є те, що якщо ми сьогодні говоримо про те, що це може бути такою фішкою фестивалю Миколаївської області, відкриттям сезону, так, то можемо казати про те, що це не було б можливим, якби громадська організація Тетяна в тому році не взяли от таку ініціативу і не зробили це. Так, в тому році багато людей, хто був в екрані, хто показувався, все, але ми-то знаємо, що ось є Тетяна, яка як організатор постійно займається цим. Так завжди буває, що багато фестивалів, заходів проходить, є організатор. І от в цьому році ми просто, як івент-компанія, ми теж настоювали, кажемо, треба зробити обличчя, має бути обличчя організатору. Це як Таврійські ігри в Новій Каховці були, так? Ми маємо зробити своє обличчя. У нас є фестиваль, у нас є організатор. Ми як івент, ми як громадські активісти, ми готові підключатись, допомагати, тому що це цікаво. І веду до того, що якщо, звісно, ми будемо знати, що в нас з'явиться великий бюджет, то ми зможемо запрошувати набагато більше кайтерів, тому що зараз багато областей цим зацікавились. Вже є різні пропозиції, але поки що ми тримаємо марку, ми кажемо, ні, ми з Миколаєва, буде в селі три хати, нікуди переїжджати поки що не збираємось. Я думаю, скоро після подій вже заговорять і про нас, і будуть вже щось інвестувати. Ну, у нас от словами-словами, але у нас є невеличкий ролик про фестиваль. Пропоную глядачам переглянути його, щоб ще більше підібити таку інтригу, що буде. Дивимось. Туристичний сезон Миколаївщини. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв «Три хати 2018». «Три хати 2018» – це справжній європейський сервіс. Комфортний трансфер, зручний паркінг, розміщення різного рівня, харчування на будь-який смак, міні-таксопарк, намети медичної допомоги, намети дитини і матері, наметове містечко для відпочинку. «Три хати 2018» – це відпочинок для усієї родини. Дитяча кімната, квести для дітей та дорослих, міні-зоопарк, ігрові майданчики, батутні комплекси, творчі майстер-класи, еко-майданчики, арт-майданчики, майстер-класи та запуск повітряних зміїв. «Три хати 2018» – це шоу міжнародного масштабу. Фестиваль гумору, фестиваль талантів, фестиваль короткометражного кіно. 19 травня – перше в Україні неймовірне арт-діджей-шоу за участю DJ Dream Catcher. 20 травня – з новими хітами зіркова гостя Світлана Таробарова. «Три хати 2018» – це енергія повітря.
Кращі кайтери України, кращі кайтери Європи та Азії, неймовірні змагання, майстер-класи від відомих професіоналів та неймовірне повітряне шоу з одним із найбільших кайтів світу. Подробиці на сайті kitefest.info. Слухайте, круто, знаєте, я вже така сижу, зацікавлена, хочеться поїхати подивитися на це, що буде. Треба дочекатися 19 травня. Але хочеться ще запитати, от багато звучало, і дитячі кімнати, і для мам, там є кімнати окремі для дітей. І взагалі, от знаєте, от велика зараз ситуація, проблема з тим, що після відпочинку буває, що залишається от сміття, там, як із цим ви боретесь, як із цим працюєте? Ну, я хочу відмітити минулорічний досвід і хочу подякувати всім гостям і відвідувачам, які відвідали, було чисто. Ми були дуже здивовані, що така кількість людей була, і при цьому сміття було майже мінімально розкидане по території. Все, от де були урни стояли, от там от було накопичення сміття. Да, воно не було там в урні, воно вже було поряд, бо було забагато, але це було в одному місці. То сподіваємося, що і в цьому році культура наших людей все-таки нас здивує так само, і вони приїдуть і не залишать після себе сміття. Але все одно це також цей напрямок продуманий, тому наша місцева Ольшанська громада, вона має сміттєвіз, вона має ці контейнери, тобто це буде вивозити це централізовано. Тобто за цим будете слідкувати, щоб не було проблем. Так. І ще таке питання, були думки, от просто спитаю, що казали, що вхід платний, і от трошки про це розкажіть, бо я думаю, всіх глядачів турбує, бо багато є думок, багато пишуть, от трошки про це. Я тут можу сказати, ми навіть пости пишемо, навіть не тільки, що платний вхід, було навіть таке, що мені дзвонили, кажуть, Андрій, слухай, а що дійсно будуть відбирати воду при вході? Я кажу, як відбирати? Ну, як в аеропорту заходиш, твою воду забирають, іди купляй інакшу. Я кажу, де буде на фестивалі? А що, що у вас вхід 300 гривень коштує? Каже, не коштує. Ми просто зробили таку фішку. Це нормально, це популярно в багатьох містах, на багатьох фестивалях. Так, є на багатьох фестивалях сервіси і є правила. Ми навіть читали правила, щоб подивитися, як нам робити. І є правила, де ти не маєш права заносити свої якісь речі, свою їжу, свою воду, все інше. У нас вхід вільний, у нас територія свободи. Тобто ви можете заносити, приносити що завгодно, ну звісно, в рамках закону так України. І звісно, так, ви можете заносити свою воду, свої речі. Нам навіть дзвонять, кажуть, а ми зможемо поставити, нас багато, свою палатку велику. Ми кажемо, нічого, ну ми знайдемо, де поставити ваш намет, щось вигадаємо. Потім дзвонять нам, є телефон адміністратора, а ми приїдемо до вас. Нема трансферу, підскажіть, де знайти дешевше. Або не можемо дозволити собі на фудкорті такі будуть великі, може, ціни. А ми всім кажемо, ціни будуть нормальні. Це по-перше. По-друге, буде всього багато. В нас зараз на фудкорті майже 60 точок бізнесу. Вони різні, вони конкурують один з одним, вони не можуть поставити великі... Найбільші такі великі торгові марки. Так, і вони не будуть ставити собі якісь великі ціни. А на рахунок того, що вода, ну дивіться, перше, да? От Тетяна не дасть збрехати, дивіться, перше, з чого ми почали, це знайти безкоштовну воду, що в майданчиках, де діти, де кемпінг, де якісь багато... скупчення спортсменів, вони мають отримати безкоштовну воду. Будуть безкоштовна вода, яка буде стояти. Потім безкоштовні туалети. Потім багато смітників. Потім медичний намет, щоб був медик. Поліція по всім параметрам, де може бути. МНС, де може бути. Тобто все продумали, щоб з усіх, хто буде чимось там торгувати, взяти всі медичні книжки і все інше. Тобто це перше, з чого все починалося. Тому навіть, як кажуть, там заїхати машини, виїхати, є паркінг. Паркінг зроблено, тобто ми домовились з бізнесом. Громадська організація не може брати кошти, ми до цього не хочемо торкатися. Ми кажемо бізнесу, ми вам даємо якусь територію, зробіть так, щоб все було.
Там електроенергія, треба вирівняти доріжки, треба поставити гарно машини, треба, щоб вночі було світло, де машини стоять, щоб були генератори. Треба, щоб, наприклад, в наметовому містечку була якась там огорожа, ще додаткова якась охорона, це все. І бізнес цим займається. Тому, звісно, якщо ми дивимося, що там є якісь платні послуги, наприклад, паркінг, ну так, бізнес робить цей паркінг, і він є там деякі сектори платні, але є багато місця безплатно, безкоштовно. І хочу сказати відразу, відмітити, що 300 гривень звідки пішло. Ми поговорили з майстрами, виявили, скільки їм треба коштів на матеріали, скільки їм треба коштів для того, щоб вони там зібрали це все. Угу. Потім туди входить сувенірна продукція, і туди ж входить готовий повітряний змій, який сам по собі коштує 100 чимось гривень. Тобто це така собівартість того продукту, який дає майстер, який, ну, який буде пропонувати майстер-клас. Тобто просто не так зрозуміло, не так почули. Але є колективні майстер-класи по 150, і при цьому всьому є можливість приїхати зі своїм кайтом, запускати свій кайт, будь ласка. Спокійно, безкоштовно. Безкоштовно самим. Деякі вузи, до речі, так і будуть робити. Ми їх навіть запрошували для цього. Слухайте, як круто. Ну, дякую вам, дійсно класний фестиваль. Я сподіваюся, в цьому році він пройде так же масштабно, як і в минулому. Я нагадую, до нас завітала Тетяна Безмощук, голова комітету фестивалю, та Андрій Нерода, головний режисер фестивалю повітряних зміїв, які відбудуться у нас досить скоро. Тож приходьте, буде цікаво провести час із близькими, із рідними. Ну що, дякую вам, бажаю успіху, щоб цей фестиваль був чудовим.